Андрій Ілюк, депутат Чернівецької міської ради, представник політичної сили «Свобода», ініціював направити звернення до президента України, щоб той звільнив голову Нацбанку України Валерію Гонтареву. На момент призначення на посаду голови НБУ Гонтаревої Валерії Олексіївни курс американського долара до української гривні становив 11,85. З лютого 2014 року по лютий 2015 року національна валюта України знецінилася з 8 гривень за долар США до понад 30 за 1 долар, доходячи подекуди до 40 гривень на міжбанківському валютному ринку і так званому чорному ринку. Більшістю голосів депутати підтримали таку ініціативу. Цього ж дня перед обранцями звітував прокурор міста, який повідомив, що у порівнянні з 2015-м у 16-му на 7% зменшилась кількість правопорушень, але на 4% збільшилась кількість крадіжок по місту. Також прокурор розповів про ситуацію з ринком «Рейтинг». Нагадаємо, що малому приватному підприємству «Рейтинг» міська рада ще в 2014 році не продовжила договір оренди. Але підприємець не погодився з таким рішенням влади і продовжив здійснювати свою діяльність у частині ринку по вулиці Шухевича. Якщо в загальному сказати, більша частина цих підприємців такі відносини влаштовують. Тому слідчі дії тривають, таємницю слідства, на жаль, законом заборонено розголошувати дані досудового розслідування, але в загальному така ситуація, і мені здається, що все-таки не тільки в кримінально-правовому полі вона може бути вирішена, а й шляхом пред'явлення позовних заяв, в тому числі, можливо, навіть і міською радою, департаментами і таке інше. Повідомив прокурор і про ситуацію стосовно довгобуду за адресою проспект Незалежності 116А. За останній рік звернень я не пам'ятаю, але можу вас проінформувати наступне, що кримінальне провадження по цьому об'єкту розслідувалось головним управлінням поліції в області. Там встановлена винна особа. Про це були повідомлення прокуратури області в засобах масової інформації. І якщо не помиляюсь, то провадження навіть скеровано до суду. Там збитки встановлені порядка 10 мільйонів гривень. На сесію прийшли й ошукані інвестори, які вже кілька років чекають на житло. Значить, наше питання не вирішується по сьогоднішній день. Ми не вступимося з цього залу сьогодні до півночі, поки ми не вирішимо це питання. Вирішити раніше, вступимося раніше. Питання, тобто, зробити розрахунки з Іглінським, зробити розрахунки з Морозом, і щоб почалося будівництво. І визначити, хто буде будувати другий, третій під'їзд. Тому що там вже немає нічого, там тільки крани стоять. А тому депутати вирішили викликати забудовників, а відтак оголосили перерву на півтори години. Представники забудовників прийшли. Усі сторони конфлікту висловили свої точки зору і вирішили підготувати текст меморандуму, який задовільнив би і інвесторів, і забудовників, і міську владу, і депутатів. Ще неодноразово в сесійній залі оголошувались перерви, щоб узгодити усі юридичні питання. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».